Тепловізори, оптичні приціли та направлений мікрофон виявили харківські митники і прикордонники у поїзді «Москва-Кривий Ріг». Ніхто з пасажирів і провідників під час усного та письмового декларування не заявив, що везе ці предмети. Незаконну військову техніку вилучили, повідомили в управлінні Державної фіскальної служби в Харківській області. Чи встановили вже, кому належить апаратура, у відомстві не розповіли.